12 людей загинули через повінь в бразильському місті Сан-Паулу. Ще четверо травмовані. Зокрема, жертви негоди стали ціла родина. Вони загинули під завалами власного будинку. Спричинили підтоплення потужні зливи, які почалися в ніч проти понеділка. Річки вийшли з берегів, під водою опинилися цілі райони. Подекуди потоки викликали зсуви ґрунту. Залізничне і автобусне сполучення працює з перебоями. Синоптики кажуть, найближчими днями дощі не вщухатимуть.